Вітаю вас в ефірі новини у студії Євгенія Щеніна. Вже за хвилину спробуємо зв'язатися із нашою знімальною групою у сесійній залі міської ради. А поки що першими дізнавайтесь про головні події цього дня. Згорів у власній автівці. Смертельне ДТП сталося на Хортиці. Біля арочного мосту водій Тойоти не справився з керуванням і зніс стовп. Автівка згоріла вщент. Фото ви можете побачити на екрані. На місце події виїхала швидка, проте врятувати водія не встигли. Зараз на місці працюють слідчі. Що стало причиною аварії, визначить експертиза. Автомобіль білого цвіта в'їхав стовп. На остановке автомобиль загорелся, сгорел водитель внутри. Это будет следствие однозначно проводиться. Мы, как мы охраняли место происшествия, и пожарники потушили машину. Рішення на благо міста. У Запоріжжі триває 17-та сесія міськради. Весь день в мерії працює моя колега Дар'я Сімутіна. Отже, Даша, тобі слово. Вітаю, Євгенія. Зараз у сесійній залі триває перерва. Депутати на пленарному засіданні заслухали тільки поки звернення. І більшість з них стосувалась комунальних проблем, з якими стикаються запоріжці. В цілому на пленарному засіданні мають розглянути близько 70 питань, серед них 15 – це фінансова допомога на лікування деяким мешканцям міста. Окрім цього, є питання про створення муніципального футбольного клубу «Металург», а ще є проєкт рішення про виділення додаткових коштів на Запорізький аеропорт. Там планують відремонтувати ще одну злітню смугу, і на це має піти 8 мільйонів гривень. Але до розгляду цих питань депутати приступлять через 15 хвилин, коли вийдуть з обідньої перерви. Поки в мене все. Студія. Дякую. На зв'язку була Дар'я Сімутіна з міської ради. Ми продовжимо трансляцію сесії і надалі одразу після випуску новин. До 15 років ув'язнення саме стільки може отримати 21-річний житель Донецька. Його затримали у Запоріжжі, підозрюють у тероризмі на користь ДНР та ЛНР. Нібито 2 роки тому він вступив у збройне формування і активно допомагав терористам. Наразі підозрюваного тривають під вартою. Навмисний підпал. На острові Хортиця невідомі підпалили сосновий ліс поблизу лісництва. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив завідувач відділу наукової бібліотеки та архіву В'ячеслав Зайцев. Наразі пожежу вдалося ліквідувати. Пожежа була в сосняку неподалік лісництва. Ми вважаємо, що це був підпал. Лише пильне око наших природників не дозволило статися дійсно великій біді. Любі друзі, шануйте Хортицю. Не смітіть, не чіпайте рослин, комах, тварин, бо будемо мати з вами розмови та бити по мармизі. В мерії готуються ухвалити стратегію розвитку міста. Це буде дорожня карта міста до 2025 року. Одна зі складових – це екологічна. Її впровадження обговорили на Асоціації міст України. На ній побували делегації з 10 міст України, а також канадські експерти. Автори стратегії обіцяють знайти вихід з екологічних проблем і вже стоять на шляху їх вирішення. Відмічаю про те, що і у вас і досить динамічно розвивається і екологічна галузь. Я був вчора вражений на міжнародному екологічному форуму підходами, системною роботою саме у місті Запоріжжя екологічних служб. Екологічні проблеми, вони стосуються не лише міста Запоріжжя, але й всієї України. І тому, власне, ми маємо через асоціацію міст України виробити певну політику, яким чином потрібно проводити правильні заходи для покращення стану довкілля в усій Україні. І особливо це стосується великих міст, особливо промислових центрів, таких як місто Запоріжжя. У Запоріжжі з'явився сімейний клуб «Дозвілля». Він допомагає сім'ям учасників АТО, родинам у складних обставинах та жертвам насильства. Програма насичена. Буде, наприклад, жіночий клуб та сімейний кінозал, а ще різні майстер-класи та спортивні заняття. Родини будуть виходити разом на природу. Спеціалісти кажуть, останнім часом актуальною є тема реабілітації воїнів АТО. У центрі вони також зможуть отримати психологічну допомогу. Общаясь и с коллегами, и с нашими социальными партнерами, и с общественными организациями, вот у нас так плавно родилась мысль о том, чтобы сделать вот такую форму работы, где можно было бы получить максимум пользы, максимум информации,
как-то помочь себе наладить отношения, получить квалифицированную помощь специалиста в разных направлениях. Кілька днів тому у школах пролунав останній дзвоник. Тепер батьки ламають голову, чим зайняти своїх дітей на канікулах. Деякі обирають танці, а хтось – співи або бібліотеки. Але як зробити саме правильний вибір? У цьому мамам і татам вирішило допомогти управління культури. Провели концерт-презентацію. Він відбувся в Палаці культури «Орбіта». На заході побувала і Мар'яна Сарапій. Палацу культури «Орбіта» – справжній культурний ярмарок. За півгодини тут розпочнеться концерт, а поки біля входу працює книжкова виставка. Бібліотекарі кажуть, на канікулах очікують як нових, так і постійних юних читачів. Адже хлопчики і дівчатка полюбляють читати. Беруть багато книг. Наприклад, бестселери «Дівчина в потязі», «Дім дивних дітей» та «Гра престолів». Є вони і в електронному варіанті. Ми можемо запропонувати і мультимедійні центри, це і користування комп'ютерами, це і ПК-тренінги. Це майстер-класи, різноманітні тренінги із різноманітних тем, які цікавлять зараз запоріжців. Адже в фойє Палацу культури «Орбіта» представлені роботи кращих учнів шкіл естетичного виховання в Запоріжжі. Запоріжжя – місто творче, кажуть в управлінні культури. Адже за останній рік маленькі запоріжці більше тисячі разів перемагали на різноманітних конкурсах. У Запоріжжі 13 естетичних шкіл, у них навчається 5 тисяч дітей. Їм не поступаються і юні музиканти. На сцені – акордеоністи. Вони – вихованці першої музичної школи. Також діти можуть співати народні пісні. Як це зробити, показує досвідчений хор Палацу «Орбіта». Виконує пісню «Реве та стогне Дніпр широкий» ще й в сучасному стилі. А от муніципальний театр танцю показав виставу про війну. В кінці – сюрприз. Міська влада передає музичним школам сертифікат на 1 мільйон гривень. Ці гроші підуть на закупку нового обладнання та інструментів. В управлінні культури сподіваються, запорізькі діти на канікулах гаяти час не будуть і в місті збільшиться кількість творчих колективів. Такими були лише перші підсумки дня. Ми обов'язково повернемось найближчим часом із найсвіжішими новинами. Далі дивіться сесію міської ради. Залишайтеся з нами та слідкуйте, як вирішуються найголовніші проблеми міста. У студії для вас працювала Євгенія Щеніна. Новини спорту на телеканалі ZET. Вітаю! Футболіст запорізького «Металурга» Артур Каськов увійшов до символічної збірної 33-го туру чемпіонату України. Цього визнання запорізький форвард досяг завдяки швидкому голу у ворота одного з лідерів другої ліги – Кременчуцького «Кременя». Цим Артур довів свій доробок в нинішньому сезоні до 14 влучних ударів. Його результат – п'ятий у списку бомбардирів чемпіонату. Нагадаємо, наразі «Металург» посідає 15-ту сходинку у турнірній таблиці. Останній матч чемпіонату запоріжці проведуть 2 червня в Одесі. У чемпіонаті Запорізької області з міні-футболу зіграно матчі 4-го туру. Чергову перемогу здобув головний претендент на золото «Арпі». Але далося це зовсім нелегко. Черговим суперником команди Едуарда Босенка став «Колесо Центр». Цього разу «Арпі» грав без 3 гравців основного складу. Хоча лідер з самого початку захопив ініціативу, по ходу зустрічі йому довелося відігруватися. Перший гол «Колесоцентр» забив на 5-й хвилині, а на 14-й подвоїв перевагу. Тільки тоді зимовий чемпіон області активізувався. Ледве почавши з центру, капітан «Арпі» Андрій Огнистий скоротив розрив до мінімуму, а за 2 хвилини по тому відновив рівновагу. Перед самою перервою господарі взагалі вийшли уперед. Олександр Олещук вчасно встиг на добивання. В другому таймі Андрій Будін встановив остаточний рахунок – 4-2 перемога «Арпі», який зі 100-відсотковим показником очолив турнірну таблицю.
п'ятому турі підопічні Едуарда Босенка зустрінуться зі своїм найближчим конкурентом – Лотосом. У Запоріжжі відбувся чемпіонат області з вільної боротьби. Мета змагань – сформувати збірну для виступів на всеукраїнських турнірах. Також організатори бажали відшукати юних талантів, які поповнять відділення боротьби ШВСМ. Як проявили себе молоді борці, дивіться у сюжеті Микити Карпія. Перш за все – мужність. За словами учасників чемпіонату, саме цю якість розвиває вільна боротьба. Данило Соколов приїхав з Токмака. У цьому спорті 6 років. На його рахунку декілька золотих медалей. Однак головне для хлопця – подолання страху. Каже, сміливість неодноразово допомагала йому у житті. Моїх друзів білі, я захистився за них. І вони мені відблагодарили. Цю першість Данило розпочав з перемоги. Каже, поєдинок видався нескладним. Також розповів, які прийоми використовує найчастіше. Проход в ноги, скресний, прогиб. Другі прийоми – накат. Микита Чулаков представляє Бердянськ. Він також стартував перемогою. Улюблених прийомів цей борець не має. У кожному поєдинку шукає індивідуальний підхід. Вважає, що результат залежить від загальних вмінь та натренованості. Також зізнався, завдяки цьому спорту навчився не тільки перемагати. Певен, не менш важливо вміти гідно приймати поразки. Ця боротьба мене навчила бути нормальним чоловіком, щоб... вона мене навчила. Я тепер не боюся, як раніше, виходити на ковер, проігрувати. Коли ось це проігрую, щоб не було ніяких сльоз і такого всього. А це мужський вид спорту. І це іменно досягнення моєго тренера. Цю думку розділили і організатори чемпіонату. Певні, якщо є віра в себе, з часом буде і техніка. В первую очередь он должен показать свою целеустремленность, свое желание, свое трудолюбие, какое-то, может быть, пожертвование и волевые какие-то качества. Этого достаточно. Все остальное уже дадут тренеры, мастерство, знания. За підсумками змагань, саме представники Токмака та Бердянську показали одні з найкращих результатів. Також кілька медалей додому повезли спортсмени з Мелітополя. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. У Запоріжжі триває фінальна серія студентської баскетбольної ліги України. ЗНТУ приймає Львівську політехніку. В першому поєдинку зафіксовано рахунок 90-84 на користь запоріжців. Повторний матч відбудеться у четвер. Початок матчу у спорткомплексі Технічного університету о 15-й. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!